Рейнбоу Хай. Драма на прослухуванні. Ей, ну що, на обід? Я взяла ще круасанів. Неси підсвітку і вітер за нами. Увага, Рейнбоу Хай! У мене з Голі є для вас оголошення. Чекаємо оплесків під кінець. Ми з Лорел влаштовуємо прослуховування для нової вистави сценаристки ми. І режисерки теж ми. І в головних ролях теж ми. Це потрійний удар близнючок. І для участі вам не обов'язково мати акторські таланти. І ще всі наші колеги мають вміти кататись на ковзанах, бо на нашій сцені буде справжній штучний лід. Уперше у Рейнбоу Хай. Бідолах, яким бракує акторської майстерності, є нагода залучитися до цього історичного виступу в інший спосіб. Наприклад, сети, мейкап, саунд-дизайн. Але знаєте, деякі місця ми вже пообіцяли друзям. І, наприклад, я керуватиму освітлювальною бригадою. Ми сказали, що ще подумаємо! Отже, записуйтесь на прослуховування або на роботу за кадром. Та не думайте потрапити туди і туди. Тож краще поставитись до цього серйозно, інакше тоді ми знімемо вашу кандидатуру. Тож, я думаю записатись на сценічний мейкап. Однозначно, а ми з Емі об'єднаємось на сеті. Завжди мріяла працювати зі справжнім штучним льодом. Чекай, то це штучний лід чи справжній? Це взагалі реальна річ? Звучить, наче справжня фейкова річ. А ти на кожне шоу ходиш на кастинг саме з акторства. Так, і це шоу має бути класним. Близнючки вже місяць говорять. Я впевнена, ти пройдеш. А я запишусь на костюми. Круто! Якщо мене теж візьмуть, я буду радий працювати над спільним проєктом. І ми більше часу будемо разом. Я вражена, що ви записались на виставу близнючок. Звертайтесь по моральну підтримку. Так, мене затвердили на мейкап. Так, а мене на прослуховування о 16-й. Але ж ти збиралася йти на дизайн костюмів. А у який список ти записувалась? А там було декілька списків. Так, на акторську гру і на роботу за кадром. О, ні! Ні! Але, думаю, це невелика біда. Так, просто поясни все Голі та Лорел. Впевнена, вони переведуть тебе на костюми. Точно, це не біда. Поговорю з ними. Але вони такі імпульсивні і непередбачувані. Добре, актори, зосередьтеся. Текст у скрипті залізний. Прочитайте кожну репліку, як є. Не просто так у сценарії. Наші імена стоять в авторстві, а не ваші. Ей! Навіщо я уклала угоду з цими супервродливими та пустотливими чарівницями? Якби ж я вміла кататися на ковзанах! Що, це вже моя черга? Як бачиш, ти ж зараз на сцені сама? Ні! Чому я уклала угоду з цими супервродливими та пустотливими чарівницями? Я завжди був у тебе закоханий. Боже! Пахне гарячим какао, ароматним какао! Мені потрібні біль, пітьма і глибина! Ні! Чому? Клала цю угоду! Стело, просто говори, як завжди. Акцент у порядку. О, дякую. О, якби ж я вміла кататися на ковзанах. Чекайте, як я говорю завжди? Чому? Чому? Навіщо? Чекайте, по суті, це все одна велика реклама. І це навіть не мюзикл. Я відмовляюся. Окей. Пахне гарячим какао, ароматним гарячим какао. Вона робить глибокий вдих і тягнеться до чашки. А цього разу можеш сказати мені? Я завжди був у тебе закоханий. І ще раз, але для мене. Я завжди був у тебе закоханий. Маєте якісь правки? Чи ви хочете, щоб я повторила? Ні, це було не перебувало.
вже 16:01. Чекай, я ж тебе знаю. Ти зустрічаєшся з Ривером, так? Так, я, Майя. Насправді, я студентка факультету моди, і я не хотіла записуватись на прослуховування. Я... Ох. Так, усе ясно. Ми повністю зрозуміли. Справді, я записалась у цей список, бо думала... Що Ривер може зіграти з якоюсь іншою дівчиною і... потім закохатись у неї. І тоді, попри те, що ти зовсім не акторка, ти... Ти все одно записалася на кастинг. О, ні-ні, я... Слухай, тобі не варто боятися прослуховувань. Ми з Лорел просто неймовірні режисерки. Якщо в людини є чистий талант, ми зробимо актора з будь-кого, навіть з тебе. Ревнивої дівчини. І зовсім я не ревнива! Джорджія просто чудово пройшла кастинг, правда ж, Голлі? Так, дуже талановито. Супер! Джорджія має здобути роль. Вона обдарована акторка. І вони з Ривером класно працюють разом. Вау! Не можу повірити, що я кажу це, але я майже повірила тобі. Ми повідомимо. Ми просто неймовірні. Фігуристка номер один. А я номер два. Клас! Ви ще вміла кататись. Я не дивитимусь. Просто скажи, взяли мене на костюми чи ні? Вау, я здобув роль. І... А Майя, ти теж маєш роль. Що? Людина вказівник? Як це взагалі можливо? Попрацюєш трохи вказівником. Rainbow High.